У Москві відбулося судове засідання у справі 12 полонених українських моряків. В Миколаїві на вулиці Пограничній ремонтують теплотрасу. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Дванадцятьох полонених українських моряків Лефортовський суд Москви лишив під вартою ще на 3 місяці. У слідчому ізоляторі вони пробудуть щонайменше до 24 квітня. Судили військовополонених за зачиненими дверима. Як їх зустрічали в коридорах московського суду, розкажуть кореспонденти Суспільного. Засідання розпочалося зранку, коли українських моряків завели у залу суду, їм зааплодували. На початку слухання родичам дозволили побачитися із в'язнями. По ходатайству адвокатов были допущены родные, им было предоставлено время, кому-то больше, кому-то меньше. Минимум по 5-7 минут они пообщались и, кроме того, смогли присутствовать на оглашении судебного решения. Потім засідання відбувалося в закритому режимі. За словами Миколи Полозова, полонених судили по четверо. Нині рішення є щодо 12 моряків. Всем абсолютно одинаковую продлили меру пресечения до 24 апреля 2019 года, но фактически дали на 2 дні менше, чем просило следствие. Зараз суд розглядає справи ще 12 моряків. Їх теж розбили на четвірки. За словами батьків одного із моряків Віктора Сороки, в Москву на суд планували їхати 5 родичів. З ними зв'язатися не вдалося. Ще один батько полоненого Андрій Цибізов, який теж залишився в Україні, розповів, що йому відомо про перебіг засідання. Був такий просто, там навіть не суд був, а просто так, для галочки, навіки от спочалося. Просто завели, от, об'явили рішення, там посадили, от. Ніхто нікого не слухав і все на цьому закінчилось. Самі ж моряки відмовилися свідчити в суді, каже омбудсмен Людмила Денісова. Вони визнали себе військовополоненими і за Женевською конвенцією. Тепер їх має судити військовий суд. Таке клопотання подав захист. Ну, моряки в гарному стані, вони дуже тримаються, вони як герої. Вони є у нас героями, вони військовополонених. Вони визнали себе кожен військовополоненим і сьогодні повторили це все на суді. І підтвердили, що на тому судовому засіданні, коли я була, то суддя задавала такі питання, і вони відповіли, що так, вони саме військовополонені, і вони будуть поступати згідно з Женевською конвенцією. 24 моряки потрапили в полон після того, як у листопаді російські спецслужби атакували українські катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир «Яникапу». Це сталося в нейтральних водах біля Керченської протоки. Українських моряків Росія звинувачує в незаконному перетині кордону. Полонених нині утримують у слідчих ізоляторах Москви, Лефортово та в Матроській Тишині. Раніше підконтрольні Росії Судин, Сімферополя та Керчі відправили бранців під арешт до 25 січня. В Миколаїві на 2 ділянках теплотраси на вулиці Пограничній дивовижні пориви почались ремонтні роботи. Теплопостачання до низки об'єктів, дотичних до магістрали, що ремонтують, поки не перекривали. Хто та наскільки може залишитись без тепла, дізнавались кореспонденти Суспільного. Тимчасово без тепла можуть залишитися 10 будинків, училища фізичної культури, 2 дошкільних навчальних заклади, один з яких – дитячий садок «Сонечко». Адміністрація закладу говорить, що до відключення центрального опалення підготувалися. Ми чули, що можуть відключити, але при бесіді ми спілкувалися з ТЕЦ і ще невідомо, будуть відключати чи ні. Якщо будуть, то ми попередимо всіх батьків і я думаю, що це буде недовго. Дітей ми будемо приймати, діти будуть вдягнені тепло, і в нас є у кожній групі обігрівачі. Я гадаю, що це не буде проблемою. Погранична громадянська та погранична Корабелів. Тут зараз проводяться підготовчі земельні роботи. Ця теплотраса на балансі підприємства «Миколаївська ТЕЦ». Зараз порив на громадянській намагаються усунути без перекриття теплопостачання. Наразі я вважаю, що по другому дефекту, той, що буде, скоріш всього, з відключенням, ремонтні роботи будуть близько 12 годин. Це зв'язано з тим, що треба відключитися, злити воду, заварити та потім заповнити мережу. А тут будемо робити все для того, щоб без відключення на перетині пограничної та громадянської будемо все робити, щоб відключення не було.
визначились із умовами, за якої погоди відключатимуть від теплопостачання. До того часу, поки вони не виконують земельні роботи, поки не будуть впевнені, що в них є всі матеріали. До того ж, завтра очікуємо плюсову температуру. І тільки за цих умов буде відключений теплоносій і будуть проводитись ремонтні роботи. Ознайомитися з повним списком адрес, які можуть відключити від теплопостачання, можна на сайті Миколаївської ТЕЦ. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!